Чого такий сумний? Та щось погано просто. А ну візьми, послухай. Приємна мелодія. Музика піднімає настрій. Звідки такий розумний взявся? Наш гість багато про це знає. Ходімо, він чекає. Де? Вітаємо, Вікторе. Привіт. З вами програма Jam. Сьогодні вечір і знову буде багато хорошої, доброї музики. І сьогодні в нас в гостях людина, яка в своєму житті попробувала багато професій і повернулася до музики, тому що вона йому дуже подобається. І з нами в гостях Віктор Боштан. Вітаємо, Вікторе. Я вас вітаю. А перед тим, як ми будемо говорити про його життя, ми хочемо послухати пісню, яка називається «Етикет». Будь ласка, заспівай для наших глядачів. Вместе с первыми шагами мы учились лгать и свои проступки маме улыбкой прикрывать. Каждое движение фальш и искажение сообщает всем о том, чего и вовсе нет. Сообщает всем о том, чего нет. Этикет. Этикет. Но не подделать никогда счастьем горящие глаза. Нам не подделать никогда. Загнивающие души макияж не скроет, нет. И внеслышащие уши серьги не дадут ответ. И узнает много друг в одной дороге. Злой характер ты не спрячешь, добрый этикет. Этикет, этикет. Громко сообщает всем о том, чего нет. Этикет, этикет. Но не подделать никогда счастье горящие глаза. Нам не подделать никогда. Обо всем не скроешь, друг мой, даже пред людьми. И в чертах твоей природы почерки видны. Каждое движение о том, где ты больше, в царстве света или в царстве тьмы. Этикет, этикет. Громко сообщает всем о том, чего нет. Никогда счастьем горящие глаза нам не подделать никогда. Но не подделать никогда счастьем горящие глаза нам не подделать никогда. Вікторе, дуже така незвична назва пісні «Етикет». Чому саме ти її виконуєш?
Ну, історія, вона цієї пісні, вона особлива. Як і кожна із моїх пісень. Кожна пісня, вона є, можна сказати, таким досвідом в житті. Угу. Тобто, якийсь досвід стається, і, ну, як можна краще його передати? Можна розказати, ну, але, звичайно, все не передаш. Щоб передати і зміст, і емоції, найкраще це, виходить, пісня. Ну, і в один момент в своєму житті, напевно, я зрозумів, що, можливо, навіть в молитві перед Богом я одягаю маску. Що, можливо, десь в спілкуванні з іншими людьми я поводжуся не так, як я, які є мої бажання. Я поводжуся так, як мене хочуть бачити. І я зрозумів, що ця маска, вона заважає мені бути тим, ким я є. Так сталося, що на Сході кажуть, що бажання – це є проблема всіх наших страждань. І я б не так сказав. Я б сказав, що проблема наша є нереалізовані наші бажання. А наші бажання нереалізовані, тому що наші бажання, вони схиблені. На той час, коли людина була тільки випущена з рук Творця, вона, звичайно, стремління і бажання в неї були благородні. Але з того часу пройшло дуже багато часу. Ми відійшли, ми помилилися, і наші бажання змінилися. Наші бажання пішли в прірву, так як і ми. Тобто, ти хочеш сказати, що якщо ти дотримуєшся етикету, то це своєрідна маска, вже надівається на тебе? Це вже маска. Ну, я такий приклад можу привести. От, наприклад, якщо, ну, можливо, він не дуже підходящий. От якщо жінка починає заходити в літа, починає старіти, звичайно, це сказується на її шкірі, так? Угу. Ну і що тоді? Що вона тоді робить? Криму, підтяжки. Підтяжки, ліфтинг. Ну, що можливо, так? І як? Помагає? Ну, вони думають, що помагає. Ну, цей процес зупинити неможливо. Ну, так. Візуально допомагає, звичайно. Ні, воно скриває, в принципі. Воно скриває. Воно трошки скриває, але все одно, стара жінка, вона є, вона ну, є старою. Процес неможливо зупинити. Його можливо десь чуть-чуть згладити. Але чекай, так. Але етикет, все ж таки, от етикет це хороша річ. Тобто, наприклад, хіба погано в тому, що, наприклад, приходить жінка в чоловічу компанію, припустимо, або так, за столик, і чоловік стає, зустрічаючи її. Хіба погано, що чоловік ну, пропускає жінку, дівчину вперед, коли заходить в магазин чи ще щось? Ні, ні, абсолютно непогано. І, до речі, я не доказав ще. Ну, будь ласка. Ну, і процес, той, який почався, його не зупинити. Але ми можемо цей процес заховати відзовні. Від тих, хто нас дивиться, від оточуючих, так? Можемо заховати, але не змінити процес, так? Так. Так само з нашою душею. Той процес, який почався після гріхопадіння, так, наша душа деградує. І ми можемо це заховати від оточуючих, гарним етикетом. Але проблема не вирішиться. Ну так. Проблема наших бажань не вирішиться. Тому є інше вирішення питання. А яке? А вирішення цих питань – це знову відновлення відносин з тим, з ким ми пірвали відносин. І ця пісня якраз от це все ти пережив і зрозумів? І це... Так, я просто зрозумів, що я проблему етикетом не вирішу. Так, звичайно, зовні воно буде виглядати досить гарно. І ну, так ми, люди, рятуємося. Ми закриваємося, але насправді проблема не вирішена, проблема залишилася. І дуже багато людей, які зовні виглядають вихованими, вони насправді мають якісь заховані свої помилки. Так, я з тобою погоджуюсь. Дуже цікава тема, і дякую, що ти висвітлив свою думку. Хочеться повернутися до твого життя такого шляху твого життя. Як проходило твоє навчання, де ти навчався, на кого? Розкажи трошки. Моє навчання, ну, найперше, я вирішив назад повернутися до того, до чого, як то кажуть, напевно, Бог мене в цей світ і послав. То ти вже знайшов свою місію в цьому світі? Так, так. Ну, ви ж на початку казали, це вже згадували, речі... що я перепробував все, що... Але якраз оцей процес. Як ти, про що мріяв? Ти ж, напевно, не сам один сам мріяв. От я буду співаком, так, чи композитором, чи музикантом. А мріяв, наприклад, як всі діти мріють бути космонавтами, чи там якимись пілотами, чи ще якимись там, ну, різними там моментами.
І от як було становлення майбутнього Віктора? Так, шлях був складним. Тому що я себе перепробував в різних сферах. Ну, я і в підприємництвом займався довгий час, десь більше 8 років. Угу. Я виготовляв двері, я виготовляв вікна, виготовляв сходи дерев'яні. Мав людей, які на тебе працювали, чи сам також тим займався? Так, так. З часом я вже мав цех, і там працювали люди. А чому потім перейшов на іншу справу? Я просто-напросто побачив, що ну так, я можу стати професіоналом в цій справі. Угу. Але моє життя проходить. Роки йдуть, і ну, я просто зрозумів, що це не те, на що має бути потрачене моє життя. Ну, але ж ти досягнув певного успіху. Чи не вартує, якщо ти через цей успіх маєш достатньо коштів, фінансів і продовжувати робити справу, яка тобі подобається, десь поза роботою? Ну, я не знаю, чи я зможу всю пояснити ситуацію. Я переїхав жити в інше місто, Івано-Франківськ, де я проживаю вже біля 6 років. Угу. Я переїхав в Івано-Франківськ, я продовжував займатися своєю справою. Але просто ну, неможливо було проконтролювати. Неможливо було проконтролювати з Івано-Франківська, проконтролювати, як цех. Працюють люди, так? Так. Ну, і, звичайно, почалися проблеми. Люди, які працювали, вони почали собі дозволяти багато, почали випивати. І це просто-напросто, ну. І що сталося пізніше? Чим змінилася твоя діяльність? До речі, чому я переїхав в Івано-Франківськ? Тому що я поступив якраз в Інститут мистецтв у своїй любимій справі, і я змушений був посвячити час цьому. Тобто ти почав працювати в ранньому віці? Прошу? Ти до того не навчався? Ти почав працювати в ранньому віці? Можна сказати так. Вже мав свій ну, фірму? Перше, це було, я шукав щастя за кордоном, звичайно, напевно, як і дуже багато сьогодні українців. Ну, звичайно, щастя я там не знайшов. Чужина. Чужина. Як написано, що шукав долі в чужім полі, а долі так. Немає. І прийшлося знову повертатися на Україну, і тут на Україні щось. І, ну, звичайно, я не сам, я своїм братом, з батьком цим займався. Ну от і навчання. Ти поступив, скільки тобі вже було років? Мені вже було 28 років, як я поступив. Це вартує в такому віці поступати? Всі мені казали, що не вартує. Але? Всі казали, що ну нащо тобі, ти зараз лишаєш те все і починаєш все з нуля. Життя з нуля в такому віці, це, звичайно, не просто. І навіть викладач завкафедра, до якої яка мене прийняла, яка посприяла тому, щоб я поступив на державний, вона запиталася, твоя сім'я це підтримує? Ти це зможеш піти на стаціонар? Ну і, звичайно, я попробував. Я спробував і закінчив. Так. Я скажу, що не кожен наважиться в 28 років, не кожен. Коли є налагоджений бізнес, так. Коли є прибутки. Ну, звичайно, я бізнес не залишив, я просто перейшов в іншому напрямку в бізнес. Ну, але я знаю, що бізнес він працює тільки тоді, коли ти в нього вкладаєш постійно час. Так. А ти, по суті, залишив, ну, грубо кажучи, бізнес він, можливо, залишився, але час ти почав вкладати в іншу справу. Часу не було так, щоб вкладати в одне. І, ну, скажімо так, призупинив вкладання часу в бізнес і вложив час в навчання для того, щоб займатися улюбленою справою. Ти, до речі, особливий гість, тому що перед тим у нас всі були люди, які любили справу, яка пов'язана з музикою, але не робили її основною в своєму житті. Uh-huh. Я хочу, щоб ти заспівав ще одну пісню для нас, для наших глядачів, тому що це справді цікаво, і зараз яка пісня, напевно, також особлива буде. Всі пісні особливі, як я казав. Кожна є досвідом. Пісня «Той мир і спокій». Той мир і спокій, що тобі знайшов, не поміняю ні на що. Хоч ціль висока, меншого нічого вже не хочу я.
знайшов. На всі запити душі відповідь знайшов. На всі запити душі відповідь знайшов. Я довго думав, що не зможу більш побачити очей твоїх. Бо ж, мов, я зрада стала поміж нами, нас розлучив гріх. Господь, в тобі знайшов. На всі запити душі відповідь знайшов. На всі запити душі відповідь знайшов. Зміж дерев раю несміливим кроком схованку я покидав. Чому, не знаю. Я ховався довго і в страху тікав. Тобі, Господь, знайшов. На всі запити душі відповідь знайшов. Отже, ти на музичному факультеті, так? Так. І що цікавого ти нового для себе відкриваєш там, в музиці? В музиці? Ну, в музиці я не знаю, чи ще в чомусь стільки цікавого можна відкрити, як в музиці. Найперше, зараз, чим я займаюся, це я досліджую все-таки психологію музики. Психологію музики і психологію впливу музики на людину. Угу. А що в музиці цікавого? Це найперше те, що музикою можна передати ті почуття, ті емоції, які, ну, напевно, більш нічим не передаш. Ну так, я це відчуваю по собі, тому що деколи вмикаєш музику, і може навіть настрій змінити певна музика. Звичайно, музика має дуже великий вплив на людей. Вікторе, а звідки взялося це бажання любити музику чи любов до музики? Мені здається, що це бажання я не міг сам по собі його народити. Воно було дане мені. А коли ти відчув, що от музика, вона має бути... З дитинства. З дитинства я відчував, що у мене є величезна тяга до музики і любов до неї. А що саме? Ну, які ти кроки, можливо, в дитинстві робив? Чи... Які кроки? Ну, закінчив музичну школу, як всі. Але далі по музиці не пішов. А по якому класу? Ну, по якому фортепіано. А опанував після того ще якісь музичні інструменти? Ну, пробував. Пробував, але так, щоб розвинути щось. Пробував на духових, на саксофоні пробував грати, на гітарі пробував грати. Слухай, а що оцей... Ти говорив про психологію музики. Що так. Вона вивчає взагалі? Чим ти займаєшся? Ну, зараз я в аспірантурі. Угу. Я якраз вивчаю вплив музики на людей. А от психологія музики? Психологія музики? Так. Що це таке? Психологія музики – це той вплив, який несе музика. Ну. Це те, як вона побудована. Музика, яким чином з'явилося саме те, що з'явилося. Що цьому сприяло? Цьому сприяли певні психологічні особливості автора. Ну, і от це вже, то, що ти вивчаєш, воно музику розподіляє по певним категоріям. Я так розумію? Звичайно, можна розподілити музику по певних категоріям. От як психолог визначає там проблеми людини, ти так само визначаєш напрям музики і напрям музики, вплив на людину. Який її вплив? Є позитивний, є негативний, так? Звичайно. Який, ну, ми знаємо, вплив позитивної музики – це класика і решта приємної музики, я так розумію. Ні, просто є певні стилі, наскільки я розумію, є певні стилі музики, так? Так. І кожен стиль впливає по-різному на людину. Кожен стиль впливає… Наприклад, є класична музика, є
поп-музика, є рок-музика, є джаз-музика, джаз-музика. Ну, можливо, в такому. І вона кожна впливає по-своєму. Кожна по-своєму впливає. Ну, можна так сказати. Людина має безліч емоцій. Це і сум, і радість, і натхнення, ну, будь-яка емоція. Угу. І, звичайно, що ця емоція передається якимось чином через музику. Вона найкраще передається через музику. І тому виникають стилі, тому що в кожного з нас різні емоції. А от є деструктивна музика? Звичайно, звичайно. А от під який стиль можна її внести? Ну, я б не поділяв її по стилях в цьому випадку. Тому що я вважаю, що в кожному стилі є як деструктивна, так і конструктивна музика. Чому? А тому що... Ну, дуже часто говорять класика і все, більше нічого. Mm-hmm. Я, звичайно, нічого не маю проти класики, тому і сам іноді пишу так, твори для хору mm-hmm. на класичному манеру. Класичні, так? Так. Але якщо б, знаєте, все решту викинути і сказати, що тільки класика, вона має право на життя, то я з цим абсолютно не погоджуюся. Ну, я теж. Не погоджуюся за чого? За того, що, ну, був свій період класичний, так, там, період Вінського класицизму і решта композиторів, які жили в інші епохи, вони що, просто так? І вони не мають права на життя? Ну, але ж є музика, яка неприйнятна. Неприйнятна християнам, наприклад. А ви знаєте, що серед тої музики, яку називають класикою, це ж може бути музика неприйнятна для християн? Ні, я маю на увазі, я не кажу, що якийсь, наприклад, але є, наприклад, от ми, християни, ми не дуже одобрюємо чи схвалюємо стиль такий, як... Важкий рок. Да, важкий рок, так. Ну, тому що там, я не знаю, чи це музика можна знати. Хоча є люди, яким це подобається. Ми, християни, ми цього не слухаємо, тому що воно дуже негативно впливає на нас. А можливо, ще крім цього, важкий рок, це, кажуть, це крайність така. А можливо, з тих таких, що ми слухаємо, а воно погано впливає. Ну, я можу сказати, що... У цьому напрямку. Що саме впливає через рок на людину негативно? Це на різних рівнях. Найперше – це ритм. Ритм, який є не тільки в музиці рок. Можна сказати, танцювальна музика. Угу. Дуже часто вона є настільки деструктивною, що вона нічим не уступає року. Тобто це вже... розмір 4 чверті, там 3 восьмих може бути... Певний розмір може бути поганим? Певний розмір, він може бути як конструктивним, так і деструктивним. Ну, звернемо увагу, до прикладу, на класику. Чим відрізнялася класика? І особливо виділяють, ну, як найбільш таку, найбільш корисну для людини, це музику Моцарта. Mm-hmm. Ну, там пов'язують і з тим, що він писав, і почав з дитинства писати. І дитяче мислення, воно все-таки позитивніше, воно простіше, і воно так і впливає на людину. Який секрет в тій музиці? Секрет тільки в тому, що циклічність зміни ритму, зміни гучності, зміни... Динамік? Так, динаміки зміни. Візьмемо рок-музику. Це є певний ритм, причому ритм неприродній для людського організму. Ми розуміємо, що кожен орган в людському організмі, він працює на певному ритмі. Угу. І ці ритми, вони є неприродніми для організму. Тобто, і якщо на цьому... На цій частоті музика звучить певний час, вона починає дисонувати з нашими органами внутрішніми. Але чому ж вона подобається, оця музика, людям, якщо вона несумісна з ритмом тіла людського? Чому вона подобається? Знаєте, музика так само, як психотропні наркотики, засоби психотропні, навіть ті, яких використовують для лікування там людини, вона проходить через вегетативну систему. Це є функціональний вплив музики. Вона так само проходить через ті самі канали, що й проходять ці ліки або наркотики. Тобто вона впливає або збуджуючи, або гальмуючи, так? Uh-huh. На вегетативну систему. І от тоді, коли нам потрібно, до прикладу, людину якось активізувати, дається така музика, яка активізує, так? Але чому вона впливає негативно? Так це тому, що ритм неприродній. Ритм неприродній, і він є постійним. Якщо б він змінювався, навіть цей неприродній ритм, шкода б була надзвичайно непорівняна навіть. А якщо він є постійним, причому на певній великій гучності, то він, можна зачепити ще одну сторону. Можна зачепити ту сторону, як він впливає на мозок людини.
теж розуміємо, що мозок, як і один з органів, він теж працює на певній частоті. Ну, виділяють такі бета-хвилі, альфа-хвилі, тета, дельта-хвилі. Наприклад, коли людина спить, домінують тета-хвилі. Це найповільніші хвилі. Коли людина засинає, альфа-хвилі. Коли людина працює активно, домінують бета-хвилі. І тому, коли ми включаємо музику, от, до прикладу, в той час, коли ми мали б активно працювати, і не просто працювати, а активно мислити, активно фільтрувати інформацію, та вся інформація, яка нам поступає, ми її опрацьовуємо, перш ніж вона попадає. От в той час включається музика, яка перелаштовує людину, до прикладу, з бета-хвиль на альфа-хвилі. А ну це зачекай секундочку. Давайте так. Ми перервемося на невеличку паузу і знову повернемося в нашу студію і продовжимо. Що ж відбувається далі після того, як ми перелаштовуємо свій організм? А ви залишайтесь з нами і не перемикайтесь. А ми продовжуємо розмову з цікавим гостем Віктором. Будь ласка. На чому ми закінчили? Про те, що людині треба перелаштуватися. Так, не треба перелаштуватися, а музика перелаштовує діяльність мозку на домінування інших хвиль. А це корисно? Тому що ти працюєш активно і задіяні, як ти казав, бета-хвилі. Так. І ти вмикаєш повільну музику, і мозок просто не знає, що з ним відбувається. Чому? Не повільну музику. Це не обов'язково повільна музика. Ну, але вплив. А в чому вплив? Вплив в тому, що коли ми переключаємо на інші хвилі, і от той фільтр, який сприймає і опрацьовує інформацію, він просто-напросто відключається, і вся інформація попадає без того, щоб ми аналізували її. Тому цю музику використовують для того, щоб закласти людині в розум якусь неправильну інформацію. Ця інформація минає наші аналітичні центри і йде прямо в нашу підсвідомість. Тобто так можна маніпулювати людину? Можна запросто. Тобто включаєш її, яка, то будь-яка музика, вона відключає ці фільтри? Якщо певний ритм довгий час звучить. Ага, то якраз ти говорив про рокові моменти, що вони дуже довго звучаться. В класиці воно міняється? В класиці є постійна динамічна зміна. Ну, або в іншому. А рок, воно протимана це якраз, і тут виходить, якщо якусь інформацію сприймати під рокову пісню, то ми можемо нахапатися дуже-дуже багато чого. І тим більше ви задавали запитання, чому людям подобається. А якраз подобається тому, що люди стають залежні від цієї музики. Вона, як я вже казав, проходить тими самими каналами, як психотропні ліки. А чи легко пояснити, що ця музика деструктивна, що вона впливає на людину як наркотик, і як її витягнути з цього стану такого? Ну, я, напевно, думаю, що так само, як і будь-якій залежній людині, коли ти кажеш, що це недобре, то вона відразу включає бар'єр, тому що оця музика пов'язана з нею, з її власним я. Це вже частина її. Це вже частина її. І коли ти говориш про цю музику негативно, вона сприймається в свою адресу. Але ж мусить бути якесь рішення проблеми. Не можна казати, що от все людина, це вже частинка людини. Ну тільки коли людина зрозуміє, що це їй шкодить. То дійсно, напевно, тільки Дух Святий, тільки Бог Дух може Святий, тільки Бог показати, відкрити. Да. Сама людина, самій людині важко. Хіба вона побачить зміни, погані зміни в її здоров'ї, оскільки ця музика і на здоров'я дуже, вона вбиває практично імунітет людини. Дивись, а як на рахунок слів у пісні і музики? Ти, я знаю, що ти любиш, коли воно поєднується. Так. А якщо, до прикладу, я, який дуже любить музику і рідко звертаю увагу на слова, це добре чи погано? Ну, найперше, якщо поділити музику на корисну і некорисну, я би почав з одного моменту. Мета того, хто цю музику написав, мета того, хто цю музику виконує. Якщо мета людини, до прикладу, людина християнської музики, яка виконує християнську музику, мета людини показати себе і в цей момент вона співає про Ісуса Христа, який помирає на Голгофі. Це є святотатство. Чому? А тому що ця людина думає про зовсім інше. І от мета того, хто писав цю музику, мета того, хто її виконує, вона визначає той, який буде вплив цієї музики. Ну добре, а якщо людина
погоджується зі словами, які написані. Це не її слова, людина взагалі не пише пісень. Але вона переспівує чиїсь слова. І не вникає в них, а просто їй подобається ця музика, яку вона співає. Ну, але погоджується з словами, які там написані. Чи це лицемірство це саме, святотатство, чи ні вже? Ну, я б навіть тут ще підмітив один момент. Якщо йде неспівпадіння того, що я говорю, і те, про що я думаю, то що це таке? З тим, що я співаю? А коли я співаю, слова передають один зміст, а музика передає інший зміст. Ми розуміємо, що музика теж передає зміст, і вона передає не менше змісту, ніж, власне, слова передають. І коли дуже часто буває неспівпадіння змісту, я би під цей... Я би тут поставив таку музику, як християнський рок. Там, де зміст слів говорить одне, а зміст музики, він говорить зовсім інше. Це поняття, якщо так розбиратися, несумісні. Несумісні не може поняття. Бути християнський рок. Не може. Емоції там зовсім інші. Ми розуміємо, що музика передає емоційну сферу. Вона найкраще передає емоції. І коли емоції говорять одне, а слова говорять інші, то що це таке? Це оксюморон. Одне з моїх улюблених слів. Я його вжив нарешті. Так, дивись, у тебе наступна пісня «Любов». Це ти її написав? Так, звичайно, я. Я, до речі, всі пісні, які я сьогодні співаю, написав я. Супер. А ти будеш виконувати її сам чи з нашим гуртом? Любов, ну, знаєте, любов – це настільки щось інтимне, що найкраще її виконувати без гурту. З радістю послухаємо. Запрошую. Мстить і не рахує сльози, назовні серця муки не вносить, все витерпить, знесе і все здолає. Вона не просить, бо вона все має. Хай пізнає той, кого ти любиш, що ти чекать замін нічого не буде, що користь серці своїм не плекаєш, нарешті знайдеш те, чого шукаєш. Серце хай тебе веде, і все, чого лиш прагнеш, хай воно знайде. Бо правди в топтаних стежках шукай, знайдеш ти щасливий шлях. Красу, що в тобі смутком не змінити, любов таку нічим не зупинити. І хай все змінюється, все минає, любов така існує, я це знаю. Серце хай тебе веде, і все, чого лиш прагнеш, хай воно знайде. Бо правди в топтаних стежках шукай, знайдеш ти щасливий шлях. Шукай, знайдеш ти щасливий шлях.
справді відчувається, що ти поєднуєш слова і музику, що ти про це дбаєш. А якщо так розібратися, ну, щоб розставити всі крапки над «і», якою має бути, на твою думку, християнська музика? Християнська музика. Ну, якщо ви вже її називаєте християнська, то це вона сама за себе відповідає. В центрі має бути Христос, значить. А мелодія до цієї? Ну, це слова. Тобто ми говоримо про слова, що там має бути. Ну, я ж говорив, що слова без мелодії, вони не перейдуть до того. А як? Я розумію, ну, можемо так взяти, наприклад, ну, ми говорили про, ну, про такий крайність, як рок. Так. Там нема Христа. А в такій мелодії? В стилі, наприклад, джаз. Так, там може бути Христос? Я думаю, що є різний джаз. Є джаз, який має розв'язок, і є джаз, який оснований на самих тільки дисонансах, який тільки несе напруження. Дисонанс, він несе напруження. Консонанс, він розслаблює. Якщо ми будемо постійно напружені, то, як ви думаєте, це буде корисно чи ні? Можливо, якщо би щоб передати якусь емоцію християнську, передати якийсь зміст, можливо, десь певний час можна використати джаз. Але що саме в цьому контексті означає дисонанс? Яке напруження може бути? Від незрозумілих нот, від того, що ти не вловлюєш мелодію, чи що це таке? Можливо, якийсь такий акорд? Кожен дисонанс, він найгарніше звучить, коли він розв'язується. Коли він розв'язується, це так, якби те, чого ми вже чекаємо, щоб воно розв'язалося. І так в нашому житті, коли з'являється якась проблема, вона нас щось навчає, так? Але ми хочемо, щоб воно якесь логічне завершення було. Угу. Ну, то саме в музиці. Але якщо є, до прикладу, такий джаз, в якому немає розв'язку, постійне напруження, постійне напруження. І, звичайно, ця музика теж буде шкідливою. Зрозуміло. А можливо, є якісь інструменти, які неприйнятні християнці? От багато є таких дискусій, там от кажуть, оце не християнський інструмент, а це християнський. От, на твою думку. Ну, а як можна знайти той критерій? Це християнський, це не християнський? Сьогодні використовують, кажуть, ну цей інструмент виник в такій течії, в такому напрямку, як рок. Він виник, він вперше там грав, до прикладу, електрогітара. Так. Угу. Вона тільки використовувалася в рок-музиці. І що? Тепер скажемо, що ми не можемо цей інструмент використовувати. Це те саме, щоб сказати, що ми, українці, наші мотиви музичні, вони всі йдуть звідки? З язичництва, так? То якщо ми на наших мотивах побудуємо пісню, це буде шкідливо, це буде не християнська музика, так? Насправді тяжко. Насправді не все так просто, як здається. Тому що хтось використовував цю гітару для рок-музики, а хтось її використовує для прославлення Бога. Я би тут поставив такий один критерій, з якого можна виходити. Всередині в людини є прагнення до прекрасного. І це прагнення до прекрасного, воно стимулює людську діяльність. Але в багатьох, в більшості людей це прагнення, воно спотворене. Якщо людина знаходить от те перше джерело, ким є Бог, якщо вона відбудовує знову з ним відносини, то і ці прагнення в неї виходять на той рівень, в якому вони мали б бути. То чи можна сказати? І тоді ми можемо використовувати інструменти як творчість людську. Це ж інструмент придумала людина. А хто їй дав творчі здібності, творчий потенціал? То той, хто є творцем? То чи можна сказати, що грає роль в виконанні пісні або підбору інструментів сам музикант і його відносини з Богом? Можна сказати. Сам композитор, відносини композитора з Богом, вони впливають на кінцевий результат. Тобто, якщо я маю тісний зв'язок з Богом, так, відносини хороші, так, то який би я інструмент не вибрав, я на ньому буду грати. Я можу ним прославити Бога. Прославити Бога. І мої мотиви, в принципі, вони будуть визначати музику, так, стиль і напрямок. Так, основне мотиви. Ти знову підтверджуєш думку, що християнин – це людина, яка відкрита. Відкрита до нової інформації і не обмежує себе рамками.
так? Ну, мені здається, що ми вже всі дуже добре знаємо, до чого призводить, коли церква починає встановляти рамки, ті, яких Бог не встановляв. Ну, ми так, якщо ми будемо вибирати, так, до прикладу, для християнства, як прийнятну тільки класичну музику, ми поступово так дійдемо до меси, як це дійшла в середньовіччя церква. Настільки канони ставила строгі, що будь-який розвиток він зупинився. Але Бог, Ісус Христос сказав, каже, мій Отець працює, і дотепер працює. Так само ми працюємо, ми творимо, і ми творимо щось нове. І не просто творимо нове, а ми колись, коли зустрінемося всі на Скляному морі, ми будемо всі композиторами. Чому? Тому що ті емоції, які будуть володіти нами, найкраще передаються, напевно, співом. І ми там всі зможемо. І будемо спіти написану пісню нову, то так, цікаво. От тоді наші мотиви визначать і результат тієї музики. Я просто уявляю, наскільки воно буде прекрасно. Вікторе, а були в тебе, перепрошую, Андрію, були в тебе в житті якісь такі цікаві, яскраві досвіди з Богом, пов'язані з музикою? Міг би ти так згадати, щось поділитися? Ну, я можу навіть сьогоднішній досвід розказати. Сьогоднішній мій спів – це є величезний досвід, тому що я два тижні не співаю. Два тижні у мене не було голосу. Я сюди їхав, я сказав, що їдемо і буде чудо, чи перекладаємо. Ну, ми справді вирішили, не міг навіть їде. Говорити? Прошу? Навіть говорити не міг? Я декілька днів я взагалі говорити не міг, а потім я трошки міг говорити, але співати я взагалі не міг. Я вчора ще співати не міг. Коли ми говорили про те, що їдемо на цю програму, ми ризикували, але вирішили йти і чекати на Боже чудо, що і сталося. Сьогодні величезний досвід, що я співаю. Ну, слава Богу. Я думаю, умісним буде зараз якраз пісня «Мой Господь», так? Ну, я думаю, що це найкращий варіант. Будь ласка. Господь, не за тобой идти, не трудно на пути земном, твой свет сияет чудно, согревает, исцеляет, помогает мне рука твоя. По пути, которым ты прошел, когда-то я уверен, что мне большего не надо, следуя по той дороге, по следам твоим иду домой. Забывая прошлое вперед, смотрю я, там тебя я вижу, Бог мой, аллилуйя. Смерть поправших, обещавших не оставить, и меня ты здесь. Обещаешь всюду рядом быть со мною, хоть долиной смерти я иду земною. Каждый шаг ты учишь делать совершенно не с тобою так легко. С тобою так легко. Вікторе, цікава пісня. А при яких обставинах, що спонукало або мотивувало тебе написати цю пісню? Ця пісня, як і всі пісні, це є величезний досвід. І особливо ця пісня. Чому? Тому що вона практично з'явилася в мене все разом.
найкращі пісні, які я написав, вони з'являються в мене разом слова і разом музика. І ця пісня буквально за 5 хвилин вона з'явилася. І ті емоції, які переповнювали мене, вони просто-напросто нічим краще не могли би бути передані, ніж цією піснею. Коли ти відчуваєш, що шлях, який вже пройшов, протоптав Ісус Христос, звичайно, вона написана через те, що були певні переживання в житті. Угу. Але коли ти розумієш, що тобі не треба проходити той шлях, що пройшов Ісус Христос, Він вже пройшов, ти йдеш вже по протоптаних стежках, ти розумієш, що все в Його руках, і ця пісня, я буває, що ще тепер її співаю, і ще багато чого з неї черпаю цієї пісні. Тобто знаходиш щось нове постійно? Тобто щось знаходжу то, що я ще не до цього часу бо в ній не знайшов. Це можна так. Як порівняти, як з читанням Біблії. Тобто можна. Ти вже її кілька разів прочитав, але кожен раз, коли читаєш, щось нове тобі відкривається. Так. Ну, от я вже сказав, бувають такі пісні, над якими ти довгий час працюєш. Є певний зміст, ти його хочеш передати. Ти знаходиш засоби музичної виразності, знаходиш підходящі слова. А ця пісня, вона з'явилася прямо з таки під свідомості через той досвід з Богом. І я над нею не працював абсолютно. Добре. Дякуємо тобі за цю відповідь. Скажи, будь ласка, а ти вважаєш художників творчими людьми? Художників, так? Так. Ну, як кажуть, нема голосу, то мусиш бути художником, так? Але я підвожу до того, що от подарунок сьогодні буде також з сфери творчості, і ми тобі хочемо подарувати. Ми приготували тобі такий, як нам сказали, дружній шарж. Угу. Ага. Та, я думаю, він тобі сподобається. Ну, звичайно, художники, це, до речі, я теж малюю. Та, от ти маєш. Так що я, напевно, зможу оцінити. Та. Ти готовий? Зараз оціниш. Так. Ого. Так. Це... Яке знайоме обличчя. Ну. Так, це тобі від нас такий от подаруночок, щоб ти дивився на нього, посміхався, і він тобі нагадував наш дружній джем. Так, а можна там описати кожну деталь і що вона значить. Я розумію, це теж символічне мистецтво. Так, це символічне мистецтво. Якби я би тобі міг це розказати, можу придумати. Бо це, на жаль, малював не я. Я теж можу придумати. Наприклад, мікрофон. Ти будеш йти по життю завжди з музикою. І йдеш. Ти будеш одягнутий з родзинкою. І рукавичка, я думаю, символ подавання сили. Перешкод. Так, Тобто ти долаєш перешкод для того, щоб залишатися з музикою. Насправді, Вікторе, нам було б дуже приємно з тобою спілкуватися. І, ти такий дивний чоловік, що залишив все своє там, кар'єру. Ви не перший мені це кажете. Кар'єру просто за того, щоб йти за музикою. Фактично всі знайомі мені про це казали, так, бачу, що я дивний. Ми не стали винятками. Я вже почав подумати, може я дійсно дивний. Насправді це дуже гарно. Це дуже гарно йти за своєю мрією, йти за своїми бажаннями, такими правильними бажаннями. І залишити, скажімо, прибуткову справу заради того, щоб робити улюблену справу. Це не кожен це зможе. Так, і завжди приємно спілкуватися з людьми, від яких можна почерпнути нову інформацію. Дякуємо, що ти був з нами сьогодні. Бажаємо тобі, щоб в тебе всіх все вдавалося в житті, всіх тобі гараздів. А ми прощаємося з вами, дорогі глядачі. Дякуємо, що були з нами. До наступного джему. До зустрічі. Коли дивлюсь на все творіння, безмежний всесвіт, що створив, закони твої всі веління, незмінні для небесних тіл. Свята й незмінна твоя воля, закони вічного буття. Для кожної людської долі твої веління – то життя. В твоїй
оживає, обличчя морок розганяє. Де ти, там темряви нема. Господь, мій Бог, ти є життя. Що ненадійний я не виніс передчасний вирок, на себе взяв мій смертний шлях. В твоїх руках все оживає, обличчя морок розганяє. Де ти, там темряви нема. Господь, мій Бог, ти є життя. Господь, мій Бог, ти є життя. Собі я бачу дивні зміни, продовжуєш творіння ти, і з пороху мене ти ліпиш для щастя вічності краси, для щастя вічності краси.